Для створення звіту зі статусом «Додаткова» увійдіть у розділ «Звітність», оберіть єдиний внесок «Додаток 4». Звіт зі статусом «Додатковий» можливий лише для таблиці 5 та таблиці 7. Подається лише після закінчення звітного періоду. Оберіть період, в якому необхідно створити додаткову форму. Виділіть відповідну таблицю та з контекстного меню оберіть «Створити додаткову». Створюється новий комплект звітів, в якому для даної таблиці буде присутня форма зі статусом «Додаткова». Відкрийте таблицю та внесіть актуальні дані. Виконайте перевірку. Після чого відкрийте та перевірте перелік таблиць. Відправте звіт до контролюючого органу, попередньо його підписавши.